На крок ближче до рішення в Америці. Законопроєкт про передачу Україні російських активів, заморожених у Сполучених Штатах, підтримав Сенатський комітет із закордонних справ. Рішення ще не остаточне, але точно безпрецедентне, бо воно відкриває шлях до конфіскації державних коштів РФ. Водночас ці гроші не мають замінити пакет допомоги, а його і досі погоджують. Останні новини з Вашингтона обговоримо із нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Отже, Дмитре, вітаю. Передусім, будь ласка, розкажи, що передбачає цей документ. Льош, ти знаєш, я люблю, коли є можливість приносити в ефірі хороші новини, і це якраз одна з таких, бо документ абсолютно конкретний. Він, по суті, зобов'язує американську адміністрацію конфіскувати ці російські державні кошти, які заморожені тут, у Сполучених Штатах, і передати їх на відновлення України. І навіть прописали окремий механізм. Для цього конгресмени пропонують створити фонд, з якого державний секретар міг би ці гроші витрачати, заздалегідь повідомляючи Конгрес. Ну і ухвалювати рішення про конфіскацію в кожному разі Конгрес доручає президенту і окремо навіть прописали заборону, тут процитую, повертати будь-які кошти російським структурам, які потрапили під санкції, допоки Росія не виведе війська з України і не погодиться надати компенсацію за збитки. Тобто, бачите, це такий запобіжник, який прописали для будь-якого американського чиновника, який, можливо, розмірковував би над цим. І Держдепу надають ці нові повноваження, щоб шукати по всьому світу, не тільки в Америці, і конфісковувати російські державні активи. І, Льош, знаєш, я напередодні спеціально приїхав в Конгрес для того, щоб подивитися, як відбуватиметься засідання цього комітету, бо одна справа судити за інформацією інформаційними агентствами, інша бачити все на власні очі. І дійсно був здивований, що 20 конгресменів проголосували за, лише один був проти. І підтримка була і серед республіканців, і серед демократів. Ну і таким чином ми розуміємо, що це питання викликає менше проблем, менше суперечок, ніж український пакет. Що буде далі? Далі мають виносити це питання на голосування всього Сенату, далі Палата представників, ну і коли пройдуть ці два етапи, то можуть передавати на підпис президенту Байдену, ну і далі цей закон, цей механізм може вже працювати. Російських коштів, заморожених державних, за різними оцінками, 5-6, навіть до 7 мільярдів доларів тут у Сполучених Штатах. Ну і якщо щодо бюджетних витрат для України, конгресмени-республіканці ще нерішучі, тому що вони дивляться на настрої своїх виборців, а багато хто засуджує величезні витрати з бюджету, то російські гроші якраз конфіскувати згодні, і зрозуміло, що тут їм ніхто не дорікне. Щодо суспільних настроїв, хотів вам розказати дуже цікава історія. Попрошу наших режисерів, зараз вам покажуть. Буквально щодня біля Конгресу проходять одиночні пікети. Двоє, троє, четверо, п'ятеро людей чергують із українськими прапорами, із українською символікою, із плакатами. І таким чином вони якраз хочуть підштовхнути конгресменів, показати, вони не є українцями, вони не є етнічними українцями, я розмовляв з цими людьми. Втім, вони кажуть, для них важливо ще раз натиснути на своїх конгресменів, показати, що і американці за Україну, і за цю допомогу. Ну і давайте послухаємо, будь ласка, пряма мова. Я тут, бо 70% американців зі мною згодні. Продовжити допомагати Україні неймовірно важливо. Конгрес має надати вам військову допомогу і зробити це якомога швидше. Але Конгрес і досі не може домовитися, тому я прийшов під його стіни. Ну, а тиснути треба, тому що з одного боку, дійсно, навіть президент Байден сказав, що все вже на фінальному етапі. Все вже мається на увазі переговори Сенату і Білого Дому стосовно прикордонних проблем. Ну, а якщо домовляться щодо кордону, то далі розблокують і гроші для України. Те, що виходять переговорники до преси, вони теж кажуть, що в принципі вони готові. Ну, давайте, будь ласка, послухаємо, бо тільки одна думка. Ми проводимо переговори вже котрий місяць і зараз на фінішній лінії. Так, і досі є питання, які потребують вирішення, але немає підстав чекати ще навіть тиждень, щоб винести документ на голосування.
Але виявилося, що все не так просто. Зараз з'явилася так звана група незгодних. Це група сенаторів-республіканців, які багато що заявляють. Вони виходили до преси, теж я їх слухав. Вони говорять, що і не знають деталей цієї угоди, що якісь там певні деталі демократи від них приховують. Тобто у будь-якому разі вони зараз намагаються заявити, що вони не готові дати голоси, що вони не готові голосувати за пакет Байдена, в якому гроші і для України. Ну і дійшло до того, що лідер демократів у Сенаті Чак Шумер навіть вийшов напередодні до преси і сказав, за його даними це все не просто так. За його даними особисто Дональд Трамп намагається вмовляти і тиснути на цих конгресменів. Давайте теж послухаємо. Багато тих, хто з усіх сил намагається зірвати переговори, навіть до того, як вони завершаться. І чимало республіканців отримують вказівки особисто від Дональда Трампа. І це ті самі люди, які кілька місяців тому говорили, на кордонах надзвичайна ситуація, ви маєте діяти. Ну так зараз ми потенційно можемо досягнути реальної двопартійної угоди, а вони роблять все, щоб її вбити. Ну, тобто те, що ми бачимо зараз, підсумовуючи, з одного боку Білий Дім заявляє, що угода практично готова, ну а з іншого все ж таки з'являється цей фактор Трампа, коли 45-й президент, який балотується знову, намагається грати власну гру. Льоша, колеги. Дмитре, слухай, це якраз хороший привід поговорити про шанси Трампа. Наскільки серйозний вигляд вони мають зараз? Це хороше питання, я ставлю його тут, в конгресових кулуарах, спеціально спілкуюся із помічниками конгресменів, які зсередини, тобто щодня в офісах вони це обговорюють. І знаєш те, що я почув речення, яке хочу вам передати. Мені сказали, що якщо Трампа не знімуть по суду, а це частина плану демократів, це сподівання демократів, скажімо так, то Трамп має величезні шанси перемогти в номінації від партії і стати кандидатом від республіканської партії, кандидатом в президенти. Станом на зараз він залишається лідером гонки і найбільш вірогідним кандидатом. І тут насправді парадоксальна ситуація, коли для партійної еліти республіканців він не є своїм. Вони би не хотіли, щоб знову балотувався Трамп. По великому рахунку для них було би краще, щоб губернатор Флориди Рон Десантіс балотувався, можливо, переміг. Тому що Десантіс – це такий, знаєте, за риторикою, за своєю політикою поміркований Трамп. Людина, яка таких же республіканських стриманих консервативних поглядів, але більш передбачуваний. Але, ну, своє слово каже рейтинг, своє слово каже американська глибинка, яка підтримує знову і знову на кожних праймеріз, підтримує Трампа. Ну, і таким чином єдиною серйозною конкуренткою для нього залишається станом на зараз Нікі Хейлі, колишня представниця Сполучених Штатів при ООН. Ну, і що цікаво, я буквально щодня спостерігаю за риторикою кандидатів. Я бачу, що Хейлі критикує Трампа, але робить це дуже обережно і залишає, ну, знаєте, не хоче спалювати мости, залишає шанс, а про це говорять тут, в конгресових кулуарах говорять і самі республіканці, залишає шанс на те, що якщо вони вийдуть вдвох у фінал, то, можливо, він їй запропонує посаду віце-президентки, і тоді дві команди могли би об'єднати свої зусилля. Але до цього ще поки рано. Весь лютий проходитимуть праймеріз, далі буде перший понеділок березня, перший вівторок березня, так званий супервівторок, коли 16 територій мають визначитися. Ну і тоді ми дізнаємося і про шанси, і про подальший розвиток подій, ну і про те, що світить Трампу. Колеги. Дякую тобі дуже за докладну, як завжди, розповідь. Нагадаю, це Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, був на зв'язку.